І під обстрілами та в бомбосховищах народжуються діти. Діти війни. Медики вважають роботу своїм фронтом і пост не покидають. Наша Ольга Читайло побувала у столичному третьому пологовому будинку, де за тиждень війни народилося майже півсотні дітей. Міра, що ж я мушу побажати? Тільки міра і все. Щоб, не дай Бог. Немовля, яке плаче на грудях у тата, з'явилося на світ кілька хвилин тому. Його мама зараз відходить від кесаревого розтину. Найближчим часом сім'я залишиться у столиці. В таке время рождаються сильні діти. Таких сильних дітей у третьому столичному пологовому за тиждень війни народилося майже півсотні. Маленька Соня от-от поїде додому. Дуже страшно, дуже страшно. Все добре, всі здорові. Щоб майбутнім мамам було не страшно, наскільки це можливо у такий період, тут роблять усе. На вході стоїть охорона, яка перевіряє всіх. Директор закладу Назарій Гичка показує нам пологовий воєнного часу. У коридорах світлотьмяне з метою безпеки. Зриви вчути були, тут десь зловили дорогу групу. Гігієнічними засобами, ліками та харчами пологовий забезпечений. Головне зараз люди, і вони не здаються. Борис Анатолійович теж шосту добу тут перебуває. Я просто лікар. Я не герой, герої там. Його робоча зміна почалася 24 лютого. Відтоді, каже, це його фронт. Ми разом пліч-о-пліч стояли і стоїмо, і будемо до перемоги. У нас буде свій день перемоги. Доки ми говоримо, починається тривога, і всі прямують у сховище. Це є підвал, і там далі є радіаційне бомбосховище. Ірині квапитися не можна, вона на збереженні, маля з'явиться за 6 тижнів. Ну я взагалі-то наче тут, ну, живу тут. Я піднімаюся дуже рідко, бо мені дуже важко. І з першого дня війни тут очікує пологів і Богдана. Потрапила сюди раніше терміну. Перенервничала, почались складні. Біля майбутньої породіллі постійно чергують мама та бабуся. У мене ще й чоловік нацгвардієць, я дуже переживаю, йому дзвонити не можна. Тільки пише так, що все добре, та і все. А ця жінка народила напередодні, каже, боялася за одне, чи доїде до лікарні, але ще більше хвилювався чоловік. Дуже сильно і сльозно просила мене не рожати, поки війна не закінчиться. У підвалі не лише живуть, тут народжують. Залу облаштували за день, тут дуже тепло і є все необхідне. Навіть в потугах жінку ми спускаємо, мені за себе не лячно. Я коли дивлюся, і ви бачите їх. У воєнний час медики стали ще й логістами, адже породіллі треба ще й безпечно доїхати до лікарні. Якщо був якийсь небезпечний момент, дівчата залишались, пересіжували, вибирали час. У цій лікарні, де у часи війни народжується нове життя, ми від жодної жінки не почули нарікань, ми не чули жодної скарги. А головне, жодного сумніву у тому, що ми переможемо. Я і дочку Вікторія назвала. Вікторія – це все-таки, як в переводі, це «побєда». І тому я знаю і чому дуже впевнена в тому, що все-таки ми побідемо. Ольга Читайло та Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV.